Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні в затоці у воді була виявлена ворожа морська міна, яку несли до берега. Наші сапери оперативно її знешкодили. Вкотре нагадую про заборону відвідування пляжів та купання. А ця міна – чергове нагадування про те, що порушення розпоряджень може мати дуже сумні наслідки. Всі українці обурені цинічним вбивством військовополонених в Оленівці. Такий терор – це спроба залякати та зламати нас. Але ми вже неодноразово доводили, що реакція на подібне буде максимально жорсткою. Разом до перемоги, все буде Україна!